Шкода Октавія А7, автомат 11 тисяч, да? 11. 16-й рік, 240 тисяч пробіга. Оригінальний пробіг. Ну, блін, що ви не скрутили? Крутиться. 200 доларів. Крутиться все, просто. В нас не крутить. Дорожать машину, правда? Ні, ну на що її крутити? Ну, нормальна машина, бачите, сідушка, все. В принципі, сенсу крутити немає. Тому що 200 тисяч – це не пробіг, якщо так розібратись. Люди наші попривикали, що в машинах, яких 500, всюди, всюди стоїть пробіг 120. Добре, що не скрутили. 300 тисяч. Не видно, щоб вона була роблена ніде. Градом не побито. Ну, рівненька. Рівна машина. ДСГ коробочка. От бачите, яка машинка. Ну я не бачу дефектів ніяких. Зовсім немає ніяких проблем з машиною. Салончик класний, все. Бомба. На зимовій резині. Резина в класному стані. Ну от, нормальна машина. Не кручена, нічого. І вікна. Це твій підписник. Це твій да. Підписник, хлопець. Вікна, кажуть, всі 16-го року, але це в нас треба дивитись на вікна. А нормально на вікна в Німеччині взагалі не треба дивитися. Вони, там ніхто, якщо машину треба робити, то її вже віддадуть полякам десь. А це з Германії, знаєш, машина? Ну, ну нічого. От водійська сторона карта, покажу. От вам де пробіг дивитися. Бо на щиток приборів дивляться конкретні логи тільки. А от тут видно, що є машина не зношена. Отут дивляться пробіг. Ну, вірніше, не пробіг, цифри пробіга нічого не значать. Машина не зношена, не лохматий. Ремінь, ручка не зализана, ручника, ручка ДСГ, кермо, нормальний має стан. Он педалі як виглядають. Саш, сервіска, два ключа. На ну, вже раз показую, в принципі, А7-а багато кому. Багато кому цікаво. Сервіс заїжджав на 239. А ремінь міняний немає? На 210, здається. А, міняний, ну супер. А де сервіс? Тут бумаги сервіс. Я поняв, електронна. Угу. Що я нормально придала. Ну, якщо комусь буде цікаво, можна буде детально подивитися, без проблем. А відкрийте вже капот, покажу також. Ну я дьорну сам. А ви відкрийте. Ну от А7, чим не машина. Білий колір. Колись був самий непродажний колір. Але зараз вже люди зрозуміли, що чорні машини для циганів тільки. А білі для білих людей. Вон, кому цікаво, номер кузова відразу. Капот, тобто крила не кручені, капот не кручений, герметики всюди оригінал, болтики тут нічого не крутилось. Фара всередині у вас 16. Фара, зараз покажемо. Краще показати, ну видно, що не відкручувалось. Видно, що не відкручувалось. Не дуже попіскоструєно, ледве-ледве не ганяли на її сильно. Фари оригінальні стоять обидві. Обидві. Ну, заведіть вже раз таке діло, то хай народ подивиться, кому може надати. Все рівно
на базарі люди проїжджав B8 дивитися. Але дуже дорогий і не ідеальний. Так. Щуп відкриваю, трошечки парує, ну зразу є кілька причин, що щуп парує. Наприклад, забитий сажовий. Не то, що забитий, а от не їздив на дальняк, по місту їздив. І вже буде парувати. Далі, неміняне масло парує. Неміняний фільтр воздушний парує. Ну і ще багато є причин, чого парує. Тобто, щоб перевірити мотор, наскільки він класний чи не класний, то краще стати ззаді, хай чоловік газне, і ми побачимо, потримає газ. Це буде більш дієво. Один і 6 ВСІ парують. Ну вони 1,6, да, більше парують. Це понятно. Але взагалі і 2 парують, і всі парують. Я ж перерахував причини, чого парує. Це нічого не значить. От коли ззаді йде вже сізий димочок, то вже є проблемка. Ну що, не чути маховика, нічого. Така шкода. За скільки віддаєш, може люди зацікавляться? 10800 віддають, 11 цінять, 1,6 моторчик. Покажу телефони, може когось зацікавить, собі позвоните і домовитесь. Машина на номерах, машина рівна, немає парковочних вмятин, 100% можна товщиноміром навіть. Ні, а задня права дверка не робилась, нічого? Красилось, я бачу. Я бачу, так. Да. Але що красилось, удар чи так? Ні, там, мабуть, царапина. Царапина. Ну як, це хто не знає, точно не побачить, але так рівненька машина. З цієї сторони нічого, походу. Якщо робилось, то ідеально. Зліва, що тут? Нічого? Ні. Нічого. Ну не бачу нічого, так. Да. Добре, йдемо далі.